моїм друзям, немов квітів узі. Діти, слава Ісусу Христу! А я йшов дорогою повз вашу церкву навмання. І чую гарні, гучні, дзвінкі співи. Хтось до церкви мене закликав. Прийшов до вас я разом поговорити, поспівати. Бо коли вночі розношу дари, ви ще спите. Всім, хто своїх батьків любить, всім, хто чемний, добрий, слухняний, справедливий, всім, хто любить наш край, Україну, всім, хто в Бога вірить, ніколи про нього не забуває, а Бог вам ангелика зсилає, який вас щодня охороняє і на добру путь наставляє. А ось і вже ангелик є, духа. Thank you.